Підприємство «Конвалія К» пропонує 13 сортів шаровидних хризантем від 30 до 150 гривень. Період цвітіння даної рослини становить майже увесь осінній сезон, аж до заморозків більше 5 градусів морозу. Підприємство працює без вихідних з 8 до 17 години за адресою вулиця Мистецька, 32. Телефони для довідок 050 703 42 73, 066 746 05 26.